Пакунки отримала сім'я Крамар з села Яструбове Тернопільського району. У родині 9 дітей, розповідає батько Петро Крамар. Його донька, 10-річна Мар'яна, розповіла, що хотіла отримати в подарунок. Картину малювати по цифрах, косметику, цукерки, печення, мандарини, авокадо, банани. Дівчина каже, свій подарунок розпакує вдома. Благодійникам вона намалювала листівку. З Новим роком привітаю і тихенько побажаю, щоб вогні палали ясно, в домі було завжди щастя. Сини Ірини Каспрук з Плотичі Тернопільського району вивчили колядку чеською мовою, щоб привітати волонтерів, які привезли їм подарунки. Загалом виховує семеро дітей, каже Ірина Каспрук. Те, що ми отримуємо, ми завжди тим вдячні, використовуємо. Там завжди чи якісь взуття передають, чи одяг, чи іграшки, вони завжди для дітей потрібні. Тому будь-що, що би не передали дітям, це потрібно. І вони з радістю, то з минулих років тримають, от це чехи передали, от дитина собі відкритку тримає, чи фотографії від тої родини, чи подарунки, оце мені чехи подарували, вони то зберігають, руками зберігають. Подарунок також отримала Катерина Янюк з Тернополя. Я би нічого не хотіла, тому що мені все рівно, що дадуть. Мені приємно, що люди хочуть зробити дітям приємно. Мені здається, що тут якийсь одяг, тому що цей пакунок м'який. Директор Тернопільського карітосу отець Роман Загородний розповідає, спілкувалися із соцслужбами, аби обрати родини, які потребують цих подарунків. Звичайно, кожного року ми стараємося трохи міняти, так, щоб комусь не було образливіше, то принаймні одного року є одні діти, на другий рік є інші діти. Ну і знову ж таки мусимо дивитися на соціальний статус тої сім'ї чи родини. Звичайно, є певний критерій для того, щоб стати учасником тої акції, треба відповідно бути не тільки там малозабезпеченою сім'єю, але знаємо, що зараз є досить важкі часи, коли взагалі багато сімей живуть навіть просто за межею бідності. І тому ми обираємо такі найвразливіші групи. Проводять таку акцію 13 років, розповіла координаторка акції в чеському місті Оломоуць Катерина Біолкова. За її словами, кожен подарунок коштує приблизно 2000 гривень. Ми отримуємо список дітей щороку. Потім жителі Чеської Республіки дивляться цей список і вони через інтернет можуть реєструватися, щоб купити подарунок певній дитині. Зазвичай дітям потрібен одяг, взуття, засоби гігієни чи іграшки. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.